Він покинув малу батьківщину, пройшов війну, був у полоні та знайшов нову домівку за сотні кілометрів від місця народження, а ще зустрів кохання. Ця історія про двох закоханих, які познайомились, завдячуючи подіям на Сході. Знайомтесь, Ірина Бернякович та Дмитро Ольхових. Вона – волонтер зі Старокостянтинова, він – уродженець Криму, котрий пішов боронити Україну. Цих молодих людей поєднує не лише спільна громадянська позиція, а й кохання. Вони познайомились, коли Дмитро лікувався у госпіталі, відтоді майже не розлучаються. Та спершу Дмитру довелося пройти чимало випробувань, аби віднайти щастя. Усе почалося з Євромайдану. Поїхав в Севастополь на Майдан під міську раду. Стояв на Майдані за те, щоб відстоював Україну. Було дві сторони. Одна сторона була за Росію, а друга сторона за Україну. Якби там довгий час стояв, відстоював. Ну, потім, коли побачив, що з цього нічого хорошого не виходить, вирішив поїхати знову додому. Позицію хлопці рідні не підтримали, тож йому довелося покинути рідну домівку. До того ж, Дмитро не бажав жити на анексованому півострові. Коли вже потім почалося голосування, я не пішов на вибори, батьки пішли, я не пішов, а сказав, що я не буду йти голосувати, я буду збирати речі, буду уїжджати. Уїжджати, жити в Україну. 23 роки прожив в Україні, і тут різко власть міняється, і якось мені не хотілося жити в Росії, а хотілося жити надалі в Україні. Яке місто обрати для подальшого життя, хлопець не знав, тож просто зібрав речі і відправився на вокзал. Я просто зібрав речі, всі документи і поїхав. Їхав, не знаю куди. Прийшов на вокзал і взяв білет на останні гроші. Хватило тільки до Дніпропетровська, до Дніпропетровської області, до міста Дніпродержинська. Там в хлопця розпочалося нове життя, а далі – військова служба. Дмитро пройшов навчання та відправився на Схід. Після першого поранення хлопця направили до військового госпіталю у Старокостянтинів. Там він і зустрів майбутню наречену Ірину. Дівчина добре пам'ятає перше знайомство. Привезли от нас в госпіталь на реабілітацію без супроводу, під ліками. Він навіть не міг носочки взути. У нього руки так тряслися. І прийшли наші дівчата, які були в шпиталі, і кажуть мені: «Іра, там є такий хлопець. Шкода його, він ні з ким не хоче говорити, нічого. Там, як вчилася трохи на психолога, то може попробуй з ним поговорити». Я прийшла, він спав, ми йому кросовки принесли, розбудили його, почала з ним розмовляти, він мені відповів. Після лікування Дмитро знов відправився до зони проведення антитерористичної операції. Та цього разу хлопцю не так пощастило. Поряд із вірною дружбою побратимів Дмитро пізнав і зраду командування, в результаті якої, переконує, 40-й батальйон потрапив у полон. Чому ми потрапили в полон? Бо не було командування нормального, не було комбата. І командир був, але він не міг віддати наказу без комбата. А комбат на той момент, коли треба було нам віддавати приказ, що нам робити, чи відступати, чи нам далі стояти, наш комбат, він просто розвернувся і уїхав. Уїхав в сторону Артемовська. Всіх бросив, а сам уїхав. За словами Дмитра, зв'язку із командуванням не було, і в результаті військові опинились в оточенні бойовиків. Ті, в свою чергу, запропонували українським бійцям скласти зброю. Інакше усі вони загинуть. Та атовці стояли до останнього набою. Коли йшли до нас в наступ, почали дуже сильно обстрілювати і з воздуха, і зі стрілкового оружия, і снайпера. З усіх сторон почали обстрілювати і почали обходити колом. Брати в кольцо. В ітогі, потім, коли почався цей обстріл, більшість хлопців позабігали в окоп і не хотіли виходити з окопів. Не хотіли виходити з окопів, боялися, і просто вони знали, що їх вже кинули, що за їх ніхто не буде не заступатись, не робити, нікого указання немає.
і якби не знали, що робити, як і до чого, і просто сиділи в окопі і не виходили. А далі був полон. Бо коли почали забирати військові квитки і дивитися, то вони дивилися, хто простий солдат, того не чіпали. А хто от, там командир чи вище звання, до того чіплялися. Ну, коли знайшли у мене військовий квиток і подивилися на цей військовий квиток, у мене військовим квитком було написано, що місце прописки Красноперекопськ, Крим. Вони, звісно, за цієї прописки до мене дуже сильно почали придиратися. Не так до тих хлопців, як до мене. От чому у тебе ця прописка, чому так, от ти, значить, живеш в Криму, о, і ти переїхав сюди, а ти пішов на, ну, пішов служити за Україну, о, а, ну, якби так, переходь, ну, стали агітувати, щоб я перейшов на їхню сторону. На усі вмовляння бойовиків Дмитро відповідав твердим «ні». Та це все уже минуле. Сьогодні Дмитро готується до нової роботи, навчається на налагоджувача ліній харчування. Та разом із Іриною планують весілля. Мріють про двох діток – хлопчика і дівчинку – і запевняють, будуть змалку виховувати їх патріотами. Про що мрієте? Вже як майбутня сім'я? Про маленьких українців. Так. А скільки ви хочете діток? Два. Сестричку і братика. Ну, я, наприклад, буду своїх дітей виховувати так, щоб вони вважали себе хазяєвом на своїй землі, щоб вони знали, що господарі тут тільки вони.